Дітям загиблих учасників антитерористичної операції операції об'єднаних сил вручили 5 сертифікатів на подорож до Європи та сувенірні подарунки. Мирослава Федорова, селище Верхня Покровка Луганської області. На війні втратила батька. З мамою переїхала до Тернополя. Так сталося, що мого тата не стало в 2014 році. Він загинув на війні. Загинув під селом Хрещувати. Ми з татом дуже сильно були близькі і надзвичайно мріяли мандрувати по всьому світу. Я дуже вдячна за ось такий подарунок. Марійка Коцюк – донька загиблого під Іловайськом Руслана Коцюка з села Джурин Чортківського району. Дівчинка пам'ятає тата. Він був добрий, майстер був. Я дуже сильно скучаю за ним. Ярослав Брилінський, заступник координатора громадської організації «Схід і Захід. Єдині назавжди», показує подарунки, які закупили для дітей. Тут є ноутбуки, тут є колонки музичні, телефони мобільні, наушники, мишки до комп'ютерів. За словами організатора заходу, голови громадської організації «Схід і Захід. Єдині назавжди» Василя Кунька, подарунки вручили на суму понад 128 тисяч гривень та 5 сертифікатів на подорож до Європи на суму 750 євро. Перше за все ми проводимо, щоб пам'ятали, що батьки, татусі, брати, сестри загинули на сході України. І зараз ці дітки, котрі зараз сироти, що вони не самотні, що про них треба пам'ятати. Розумієте? Пам'ятати – це маленька наша така не поміч, а маленька краплина уваги. Ми об'єднуємо всі дочок, щоб вони спілкувались, обмінювалися телефонами, щоб один одного підтримували. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.